Україна! Золота чарівна сторона, земля рясно уквічена, зеленню закосичена. Скільки ніжних поетичних слів придумали люди, щоб висловити гарячу любов до рідного краю, де народилися і живуть. Через тисячоліття пролягав шлях до становлення нашої держави. І сьогодні вся Україна святкує вже 25-ту річницю своєї незалежності. Державне свято, яке щорічно відзначається 24 серпня. Свято, яке в наших серцях стало символом самоствердження, відчуття волі та незалежності. Напередодні Дня Незалежності України 23 серпня вся Балщина відзначала День прапора. День, коли хочеться заспівати душею разом з усією Україною, найкращу в світі, для кожного справжнього українця пісню. Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерковий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. Свято відкрив зразковий хореографічний ансамбль «Балтська зірочка». Керівник Сергій Гнатюк, хореограф Тетяна Балтян. Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості. Вам найщиріші вітання з Днем прапора та святом зі свят, 25-ю річницею незалежності нашої рідної держави. Ми з вами живемо у чудовому куточку землі, де зустрічаються три безмежності – небо, степ і вода, в яких відчувається козацька мить та сила, зворушливий світ, чебрецю і полину, сонячних ранків і теплих дощів, золотих хлібів і манливих підземних скарбів. Україна – це наша земля, рідний край. Наша країна з багатовіковою історією, чарівною піснею і мудрими, талановитими людьми. Україна – це історія народу, який протягом багатьох віків боровся за свою свободу і незалежність. Чисте небо, безмежні золоті хлібні лани – це багатство, яке об'єднує всі куточки нашої країни. Блакитне небо – символ миру. Пшеничне поле – символ достатку. Саме вони поєднуються в прапорі нашої єдиної незалежної держави. Жовтий і синій кольори
для нашої залитої світлом країни були і є більш притаманними. Вони давали народові любов до природи у жовтому і лазуровому забарвленні. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Державний прапор України внести! Урочиста частина присвячена 25-й річниці Незалежності України та Дню Державного Прапора України оголошується відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхне ця доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй Святкуючи незалежність України, починається ще одна сторінка багатовікової історії нашого народу, а звідти і в історії Балтщини. Сьогодні ми віддаємо шану минулому, творимо майбутнє та вже можемо пишатися сьогоденними досягненнями і приємно бачити у цих здобутках внесок людей нашого краю. Зі словами вітання до вас звертається секретар Балтської міської ради Матлашевська Тетяна Леонтіївна. Шановні земляки, з нагоди великих національних свят нашої державності, Дня Державного Прапору та Дня Незалежності України прийміть найщиріші вітання від депутатського корпусу, колективу міської ради та виконавчого комітету нашої об'єднаної громади. В цьому році Україна святкує ювілейно 25-ту річницю своєї суверенності. Українці віками боролися за свою свободу. І лише нинішнє покоління у 1991 році вибороло незалежність. Безумовно, ця визначна дата навічно увійшла в історію молодої держави особливою сторінкою в її біографії. Започаткувала нову епоху в житті волелюбного українського народу. Законодавчо закріпила його споконвічні прагнення до національного відродження, до духовної свободи, до економічного зростання та культурного піднесення. Перші кроки незалежності стали випробуванням для всіх, немов тестуванням на зрілість, терпіння, толерантність. На жаль, і наразі важкі часи та випробування доводиться переживати українцям, витримуючи шалені натиски сепаратистів та агресорів, переживаючи немислимі прояви розбрату і відвертої зради, тяжкий скорботний біль людських втрат. Однак, наперекір всім недоброзичливцям, нові часи, які тепер настали, відкривають для всіх нас нові можливості та перспективи для кожного. Бо наша єдина мета – це сильна, заможна і процвітаюча Україна. Я впевнена, що кожен з нас готовий робити все можливе для того, щоб наша спільна, наполеглива і самовіддана праця, відповідальність за долю майбутніх поколінь, небайдужість до подій навколо, будуть гідним внеском у подальший розвиток нашої громади і держави в цілому. Тільки так до нас прийде перемога та успіх. Від щирого серця бажаю всім вам міцного здоров'я, сімейного щастя, злагоди і достатку,
непохитної віри в себе та в майбутнє нашої України. Нехай цей святковий літній день додасть всім нам натхнення і наполегливості у справі зміцнення авторитету нашої держави в усьому світі. Миру всім нам і скорішої перемоги. Зі святом вас, шановні! Для оголошення розпорядження Балтської міської ради запрошується керуюча справами виконавчого комітету міської ради Олена Фролова. Витяг із розпорядження Одеської обласної ради про нагородження з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, соціально-економічний і культурний розвиток регіону, високий професіоналізм та з нагоди Дня Незалежності України почесною грамотою Одеської обласної ради нагороджується діловод села Ліснічівка Балтської міської ради Байрак Наталія Васильівна. Голова Одеської обласної ради Анатолій Ігорович Урбанський. Витяг із розпорядження Балтської міської ради про нагородження почесною грамотою Балтської міської ради з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. За значний особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток Балтського району, вагомі трудові здобутки, високий професіоналізм та з нагоди 25-ї річниці Незалежності України почесною грамотою Балтської міської ради нагороджується Будко Василь Миколаєвич, головний інженер комунального підприємства «Балта Комунсервіс». Камінська Лідія Володимирівна, завідуюча учбовою частиною комунального закладу «Дитяча школа мистецтв» Балтської міської ради Одеської області. Коваль Любов Костянтинівна, вчитель біології навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Олеся Гончара, ліцей». Володимир Гаврилович, водій селянсько-фермерського господарства «Прогрес». Мельничук Валентина Вікторівна, швачка бригади номер 5 приватного підприємства «Балтська швейна фабрика». Малішевська Тетяна Андріївна, художній керівник комунального закладу «Балтський будинок культури» Балтської міської ради Одеської області. Марченка Ольга Михайлівна, вчитель біології та хімії Гольмянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Мартинюк Анатолій Віталійович, начальник станційно-лінійної дільниці номер 2 міста Балти, районного центру телекомунікацій номер 611 міста Котовськ, технічного департаменту одеської філії ПАТ «Укртелеком». Валентин Григорович, лікар загальної практики сімейної медицини Балтської міської амбулаторії загальної практики сімейної медицини комунальної установи «Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги». Самборський Іван Володимирович, слюсар 6-го розряду водопровідної дільниці комунального підприємства «Балтаводоканал» Балтської міської ради Одеської області. Юраш Антоніна Володимирівна, активістка громадської молодіжної організації «Молодь за реформи Балтщини». За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку та з нагоди 25-ї річниці Незалежності України почесною грамотою Балтської міської ради нагороджується Коновальчук Олег Михайлович, старший помічник начальника штабу з кадрів та строєвої частини, військової частини А-1559, капітан. Розпорядження підписав Балтський міський голова Сергій Сергійович Мазур. Зі святом вас! Цей святковий день ми хочемо виразити слова великої вдячності за те, що про Балту відомо не тільки в нашому місті, в Україні, у Європі і навіть у світі. Двом чарівним дівчатам – Ксенії та Вікторії Білим. Окремі слова вдячності висловлюємо батькам, які виховали, підтримували їх у всіх починаннях. Неодноразова учасниця всеукраїнських та міжнародних змагань, в тому числі чемпіонаті Європи 2015 року, який проходив у місті Талін, Естонія, та чемпіонаті світу, який проходив у місті Бейлен, Нідерланди, а також чемпіонка України 2016 року шашок 100 серед юних кадетів міста Херсон, чемпіонка України шашок 100 серед юних надій міста Івано-Франківськ, срібна призерка чемпіонату Європи шашок
100 серед юних надій, місто Пінськ, Білорусія. Зустрічайте, Ксенія Біла. Шановні друзі, сьогодні дійсно святковий день. Оплески, мабуть, дійсно по заслугам. Але все-таки є невеличкий сумний момент. Сім'я прийняла рішення про переїзд в інше місце. Ми сьогодні при громаді все-таки вирішили подякувати нашим зірочкам, адже це ціла сімейна династія спортивна. Тому я думаю, що в будь-якому разі ми будемо вболівати як за Ксенію, так і за Віку, де б вони не проживали. І сподіваюся, що вони обов'язково знайдуть місце в своєму серці, в своїй пам'яті про наше місто. Обов'язково будуть сюди повертатися, і ми з радістю будемо їх зустрічати. Я хочу поблагодарить всех жителей города Балты, Мазура Сергея Сергеевича, нашего мэра, Желиховского Валерия Анатольевича за постоянную поддержку, потому что благодаря всем нашим общим усилиям мы смогли принять участие в таких серьезных соревнованиях. Мы всегда будем вспоминать нашу Балту, она останется навсегда с нами в сердце. И всем очень большое спасибо и низкий поклон. И еще очень большое спасибо нашей музыкальной школе. Нам будет очень не хватать Александре Леонидовне Закрижевской. Мы очень любим эту школу. И пусть всегда наша балтская громада сможет помогать талантливым детям нашего города. Все, всем большое спасибо. До слова запрошуємо керуючу справами виконавчого апарату Балтської районної ради Ларису Усатенко. Шановні присутні, дозвольте мені від імені голови Балтської районної ради Пантелєєва Олексія Анатолійовича, від виконавчого апарату Балтської районної ради, від всього депутатського корпусу і від себе особисто привітати з Днем Незалежності України. Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас, випробуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність. Своєю напруженою повсякденною працею, організаційними здібностями, цілеспрямованістю, сильним характером і небайдужістю ви забезпечуєте реалізацію завдань в справі подальшого утвердження української державності, правового суспільства, забезпечення динамічного соціально-економічного та культурного розвитку Балтського району. Ми всі впевнені у безхмарному завтрашньому дні України. Цей день обов'язково настане. І тим швидше, чим більш свідомо ми будемо працювати на благо Батьківщини з глибоким почуттям патріотизму до свого міста, району та всієї нашої України. Повірте, без цього дуже важко досягти поставленої мети. Вірю, ми її досягнемо. Шановні співвітчизники, бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів у всіх ваших справах. І нехай мрія про краще життя окриляє всіх нас на нові звершення, на нові добрі справи в ім'я нашої України та її майбутніх поколінь. І з святом вас! Слава вам! Слава Україні! Почесними грамотами, медалями та відзнаками Одеської обласної ради були нагороджені активні громадяни Балтщини. Цей урочистий святковий день згадаймо великого кобзаря, невмирущого пророка України, людину, яка не тільки мріяла про незалежність, а й все своє життя поклала на вівтар цієї мети, яка засвідчила перед усім світом могутність українського народу, могутність нашої нації, її духовне коріння, її славу.
право покласти квіти до пам'ятника славному синові українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку надається молодому поколінню нашої незалежної держави. Покоління українців мріяли про незалежність своєї землі. Нам, їхнім нащадкам, випала доля здійснити цю заповітну мрію. Але хто б міг подумати, що виборювання нового кращого європейського життя для нашої рідної неньки України стане таким важким і болісним. В пам'яті та серцях назавжди закарбувався героїчний подвиг Небесної Сотні. Для України це найголовніша, найвпливовіша сотня. Кожен із них заплатив за свої переконання найвищу ціну – життя. Не омінула біда і нашу рідну Балтщину. Багато наших земляків не залишилися осторонь цієї трагедії, стали на захист своєї вітчизни. На жаль, не всі повернулись з того пекла живими. В нашій пам'яті та в пам'яті наших нащадків назавжди залишаться імена наших хлопців-героїв. Базги Юрія, Порфир'я Віталія, Книша Леоніда. Ми молимось, щоб цей список більше ніколи і ніким не поповнювався. Указом президента України номер 291/216 від 4 липня 2016 року нагороджена орденом за мужність 3-го ступеню посмертно Книша Леоніда Олександровича. Для отримання нагороди запрошуємо мати загиблого Книша Леоніда Олександровича. Шануємо хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули за нашу Україну. Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни. Застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине. Душею світлої солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, з божеволі в білий світ, якої розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов почуть розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато. І знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як під небесі вогнянім гремлять по татові салюти. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, з божеволі білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Майже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ сміхались, вірили, любили. Хай на колінах білий світ прощення молить чорних квітів. Не наші чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ. Усміхнена і створена любити, напевно, з Божої волі білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Шановні балтяни та гості нашого міста, сьогодні проходить акція по збиранню коштів для воїнів АТО. Розповісти про акцію запрошуємо заступника голови громадської організації «Розвиток українсько-польської культури та освіти імені Бжужовського» Ірину Кротік. Від імені нашої громадської організації, засновників та її членів, мушу привітати вас сьогоднішнім днем, тому що це знаменний день для нашої України, тому що це 25-та річниця, вона є визначеною в такі тяжкі, доленосні для нашої країни часи. Проєкт, який започатковується в цьому році, і маємо надію, що він буде подовжений на довгі роки. Це проєкт, який дозволить нашим молодим людям нашої держави, нашої країни, нашої малої батьківщини відновлювати свої всі патріотичні свої думки, свої наміри відносно нашої батьківщини. Це подія відбудеться на свято Покрови, тому що в цей день також святкують і День захисника вітчизни і українського козацтва. Це свято відбудеться на базі першої школи, це перший рік. Запрошуємо всіх, хто хоче і має власне бажання розпочати таку гарну традицію, яка, напевне, має право бути на нашій території багато років для нашої держави, для нашої країни, для нашої молоді. Тому ми починаємо з сьогоднішнього дня збір коштів, який допоможе здійснити цей проєкт, тому що в цьому проєкті закладено також і допомога сім'ям загиблих в АТО, і самим учасникам АТО, і на проведення цього заходу. Тому всіх вас запрошую до співпраці і ще раз зі святом. На цьому урочиста частина свята присвячена 25-й річниці Незалежності України та Дню Державного Прапора України оголошується закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще з днем народження, моя держава, святом тебе добрим і святим. Нехай лине завжди тільки добра слава про мою країну звідусіль. Відкриває концертну програму та вітає всіх зі святом Ростислав Димовський. Знову сонце ласкаве, промінь свій посилає. І степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає. Моя лагідна мати усміхається всім.
нам висить Запорізька, духом вольності віє, і козацькі шайки чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонця радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жаль співав. А з карпатського літа лине голос тремтіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, усміхається всім. Словожани вітають за бачним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. Для вас співає Яна Храпенко. Thank you.
Нашу концертну програму продовжує Максим Прокоф'єв. Хочу всіх балтян і всіх українців привітати з днем народження. З днем народження, Україно! Я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв, лиш дивився, як ховає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. Бо так завжди. Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твої долоні. Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твої долоні. Зі святом незалежності вас вітає СНБ під керівництвом Ростислава Димовського. Thank you.
сила і врода, моя молода. Хай повниться щедро дзвінке джерело, а пісня і танець зільються в одно. На сцені балтська зірочка. Їхали козаки із дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами козаками, краще тобі буде, як в рідної мами. Чую, ой, ти Галю, Галю молодая, я твій голосочок здалеку почую. Ой, ти Галю, Галю молодая, я твій голосочок здалеку почую. Ми щиро вам даруємо пісню, її ми любимо над усе. Її душа наповнює нас змістом, і щастя нам вона несе. Зі святом вас вітає Євгенія Кода! Was for when you have
Чомусь, може, трохи різні, та Україна в нас одна. На сцені Лілія Тростянецька. Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою. Холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів як завжди. За тобою ходжу наче тінь і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я. Я так сумую без своїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як літо і зима. Ти зустрінь мене, коханий мій, найрідніший, дорогий. Мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай. І мені прошепочи, що любиш ти. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без своїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Тебе люблю без краю я, мій край веселий і щасливий, українська зоряна земля. Букет своїх пісень вам дарує Ольга Єроміна. Місяць з неба зійшов, починався день. Я скликала думки для своїх пісень. Я шукала слова між інших слів, щоб відчути любов, кожен в них зумів. Кожен в них зумів. Букет своїх пісень, яких любов і квіти ранні, дарую вам лише, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа, кожного доля щедрою була. Я збирала в поквітці скромний свій букет, у пісню клала душу кожен їх куплет. Кожен їх куплет. Букет своїх пісень, яких любові квіти ранні, дарую.
душа і ніжний аромат кохання. Нехай п'янить усі, щоб всі довкола кращим став. Десь там за високою горою, ой, за горою кам'яною, широчіє до ріки долина, там живе кохана я дівчина. І шовкового одяга щоранку світом поля вкриту вишиванку, і несе череду на стернину, наче закричано скатертину. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле? Синьока моя доле, де цвітуть волоски сині, наші очі твої милі, скажи мені правденько ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле? Синьоки моя доле, де цвітуть волоски сині, наші очі твої милі, скажи мені правденько ще нині. Сідлаю коня вороного, та й почую стуки серця мого. Коли гляну на свою дівчину, наче в полі молоду калину. Коли цвітом повниться запілля, восени гуляємо весілля. І принесе доленьку багату, вишита сорочка в нашу хату. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле? Синьоке моя доле, де цвітуть волоски сині, наші очі твої милі, скажи мені правденько ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле? Синьоке моя доле, де цвітуть волоски сині, наші очі твої милі, скажи мені правденько ще нині. І знову нас радує своїм виступом зразковий хореографічний ансамбль «Балтська зірочка». Thank you.
На завершення нашої програми ми хочемо побажати усім вам справжньої любові до краю, де живете, до України. Хочемо, щоб всі вірили в щасливе майбутнє нашої держави, щоб уміли боротися за її оновлення. Нехай наші символи, святий гімн, золотий тризуб, наш прапор освітлюють наше життя, гріють душі і серця, єднають і зміцнюють сили всіх українців. Зі святом вас! Слава Україні!